13-річний Дмитро приїхав сюди на велосипеді з району вулиці Троїцької. Паркує його біля входу в заклад. Хлопець розповідає, посьорбити молочного коктейлю приїздить сюди майже кожного дня. Мне рассказали друзья, и с того момента я приезжаю сюда каждый день. Можно по всему кофе-гоу брать каждый день напитки по одному разу в день. З іншого боку стійки Єгор. Хлопець розповідає, що дітлахи зазвичай надають перевагу молочним коктейлям. Діти приходять з родителями или без, часто з Карлсона дитячого центру роблять заказ. Ми готуємо безплатно молочні коктейлі з любим сиропом абсолютно на вибір. Чаще всего там клубничні, банановые, вишневые, в общем, есть свои даже постояльцы, но нам не жалко, детям раздаем, дети радуются, и это самое главное. Артем поєднує підприємницьку діяльність з волонтерською. Говорить, що така ініціатива міжнародного фонду FOI.UA в Миколаєві працює понад 6 тижнів. Ми у себе в волонтерському центрі отримали допомогу від спонсора молоко Ягодинське і Ягодинське. І вирішили здіяти, на наш взгляд, дуже хорошу, добру и позитивную акцию, которая направлена на детей. На детей города Николаева, для которых и так сейчас тяжелая обстановка, и, скажем так, не всегда получается им уделить или обратить на них внимание. Ребенок любой, до 14 лет, может получить бесплатно напиток. Это может быть молочный коктейль с любым вкусом, либо же детский латте. Напитки состоят исключительно из молока и сиропа. Таке молоко може зберігатися півроку. Коли воно закінчується в якійсь з кав'ярень, зі складу гуманітарного штабу довозять необхідну кількість паків, розповів Артем Руденко. Олександр Гордієнко, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.